1 вересня ви всі, ми спільно разом з вами проводили акцію «Підтримка ЗСУ. Замість букета підтримуємо Збройні Сили України». Ви всі долучилися, всі школи, садочки, всі освітяни. Я щиро всім вдячний дітям, батьківським комітетам, директорам, профспілки, освіті, в загальному всім цілому. Ви назбирали близько 160 тисяч гривень на підтримку Збройних Сил України. Ми вирішили для того, щоб не розпиляти ці кошти десь на якусь там, знаєте, дрібниці, ми вирішили всі ці кошти спрямувати на закупівлю FPV-дронів. З потребою звернулися до нас хлопці в FPV-дронах. Це дрони «Камікадзе», які знищують нашого ворога і які необхідні сотнями, тисячами сьогодні на фронт. Перед собою ви сьогодні бачите 11 FPV-дронів, які будуть боронити нашу землю і знищувати окупанта. Тому щира вам подяка, підтримуємо Збройні Сили України, слава ЗСУ і слава Україні! Радий бути присутнім сьогодні в цьому залі з позитивної нагоди. Командир, на жаль, не зміг прибути через об'єктивні причини, але я хочу від його ім'я та від усього особового складу підрозділу подякувати освітянам та діткам Смілянської громади, також керівництву за сприяння. Ви дуже нам допомагаєте. Ця допомога, вона виражається у швидкості звільнення нашої держави від агресора, від загарбника. Ми вам дуже вдячні. Сподіваємось, ми зможемо продовжити та розвинути нашу співпрацю та разом зробимо Україну краще. Дякую. Слава Україні! Героям слава! От це ми вам дякуємо щиро, що ви там. Це, ну, ви зараз нам дякували кілька разів, а було якось так зворушливо і незручно, що ви нам дякуєте. Це ми вам дякуємо. Низький вам уклін, що ви там, що ви бороните. А ми будемо робити все, щоб допомагати вам. Тому що ці дрони, вони рятують кілька життів, тому що не людина йде дивитися у розвідку, а саме ці дрони летять. Тому вам дуже дякуємо. Ми дякуємо дійсно, хлопці, вам за те, що ви бороните нашу землю, за те, що даєте працювати нам в тилу. Тому щирі слова подяки, тисну руку і звертайтеся. Ми на майбутнє будемо проводити ці акції. Ми вже неодноразово проводили акції «Сміливим від смілян». Тому я закликаю, що 6 грудня ми плануємо знову ж таки провести загальну міську акцію, де будете залучені освітяни, звичайно, «Сміливим від смілян», максимально допомогти потребам Збройних Сил України. Не тільки смаколиками, можливо, не тільки дронами, можливо, чимось іншим, тому що багато дійсно потреб, не тільки одної бригади, яка сьогодні представники присутні, дійсно багато потреб у інших бригад, в інших підрозділах, в інших формувань. Ми буквально там вчора повернулися, хлопці, ми ще купили 5 автівок, які зараз підготуємо. Я думаю, до 6 грудня ми їх технічно обслужимо і також передамо Збройним Силам України. Тому в черговий раз слова подяки працівникам виконавчого комітету, які долучаються, які збирають, які допомагають. Я вже думаю, там Олександр Євгенович, скільки у нас, близько 40 вже, чи більше 40 там автівок. Да. Тому ми на цьому не зупиняємося. І прошу всіх не зупинятися, донатити, допомагати Збройним Силам, тому що це маленький крок до спільної перемоги.